Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Молодь Луганщини приєдналася до всеукраїнських навчань «Джура-прикордонник». Ціни на газ для населення не підвищуватимуть ще місяць. У Меган Маркл на рік заберуть весільне вбрання. На Львівщині завершилися всеукраїнські дитячо-юнацькі військово-патріотичні навчання «Джура-прикордонник». Про це повідомляє «Остров». У заході взяли участь понад 450 осіб з 18 прикордонних областей і районів, через які проходить розмежувальна лінія з окупованими і непідконтрольними територіями. Від Луганщини приєдналися школярі з Дмілевського, Марківського та Білокуракинського районів. З вихованцями проводили навчальні стрільби, практичні відпрацювання патрулювання кордону, навчання з орієнтування на місцевості за допомогою компаса місцевих об'єктів, визначення азимуту, відстаней тощо. Крім того, на хлопців та дівчат чекали практичні заняття з тактичної медицини, показові виступи кінологів зі службовими собаками, відвідування відділу прикордонної служби РАВА «Руська» та музею навчального центру. В Україні газ для населення дорожчати не буде принаймні до 1 жовтня. Відповідне рішення ухвалив уряд, передає ТСН. Для кінцевого споживача газ так і коштуватиме майже 7 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Зазначається, що підвищення ціни на газ – одна з головних вимог Міжнародного валютного фонду. Цьогорічний транш фонду у розмірі майже 2 мільярди доларів Україна розраховує отримати до кінця осені. А якщо ціни на газ для населення все ж піднімуть до ринкового рівня, вони можуть зрости на 60-70%. Найближчим часом в Україні змінять будівельні вимоги до розміру вікон. Про це повідомили в Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, передає ТСН. Згідно з оновленими державними нормами, розмір вікон буде розраховуватися залежно від тривалості світлового дня у регіоні. Для цього Україну поділили на 4 світлокліматичні зони замість 2, як зараз. Це дозволить скоригувати розрахунки природного освітлення і зробити домівки комфортнішими. Герцогиня Сасекська Меган Маркл віддала своє весільне вбрання, повідомляє канал 24. Кенсінгтонський палац анонсував відкриття виставки під назвою «Королівське весілля. Герцог і герцогиня Сасекські». Серед запропонованих експонатів – розкішне плаття Меган Маркл та тіара королеви Марії Текської, зроблена з платини та діамантів. Коштовну прикрасу її величність дала нареченій перед церемонією одруження. За словами представників королівської сім'ї, люди зможуть також побачити розкішну 5-метрову фату дружини принца Гаррі. Сама ж виставка триватиме у Віндзорському замку з 26 жовтня до 6 січня. А з 13 червня до 6 жовтня 2019 року експонати привезуть до Холєрудського палацу в Единбурзі. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.